3325 зміни до законодавчих актів України щодо забезпечення умов функціонування ринку природного газу. Оскільки цей законопроект прямо стосується отримання другого траншу макрофінансової допомоги Євросоюзу у розмірі 600 мільйонів євро. Номер 3325, ми неодноразово про це говорили, але, на жаль, до порядку денного проект не включається. Тепер міністр економіки Айварас Абромявичус пропонує включити законопроект 3062 щодо управління корпоративними правами держави у державних підприємствах. В першому читанні він вже ухвалений, в другому читанні вже документ пройшов засідання і обговорення на профільному комітеті. Це важливий законопроект, який пропонується нами згідно програми діяльності уряду, коаліційної угоди, а також і як необхідність отримання додаткових коштів від міжнародних фінансових організацій. Крім того, прошу внести до порядку денного 0077, це ратифікація Креативної Європи, угода між урядом і Єврокомісією. Він також пройшов усі профільні комітети, і Комітет з питань євроінтеграції, і інші, за що я вдячний особисто. І на середу просили би включити 0077 до порядку денного.